І саме про перспективи останньої війни в Україні поговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Рада вітати вас в нашому ефірі, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! І почнемо з верху мапи фронтової Харківщина, саме район Липців і Вовчанська. Чи можна сказати нині, що фронт на цій ділянці силам оборони вдалося стабілізувати? Саме так, як буквально днями сказав президент України якраз про те, що вдалося стабілізувати тут ситуацію, ворог не зможе розширювати наступ. Це помітно, вони планували ще на двох ділянках наступати. На сьогоднішній день це блоковано. Крім того, ускладнене логістичне забезпечення контингенту російських військ у Вовчанську. Заблоковані так само окупанти в районі агрегатного заводу і не можуть деблокувати. Там були помічені фактично так звані заградотряди, те, що Росія використовує для того, щоб не давати відходити і відступати своїм силам. Ну, але вони разом з тим готують зараз туди певне підсилення, підкріплення. Ворог буде сприймати цей напрямок уже виключно для того, щоб сковувати наші сили і не давати нам, скажімо, діяти на Сході. Тут вони будуть концентруватися на тому, щоб українські війська застосовували значну кількість відповідно боєприпасів своїх сил для того, щоб витіснити ворога назад на території Росії. Але основний напрямок тепер вони вже будуть розглядати саме Схід Донеччину. Тут будуть певні дії, які будуть носити остаточно, можна сказати, вже сковуючий характер, який не дасть можливості поширити цей наступ. Разом з тим, зрозуміло, що ворог так само буде дивитися за активністю українських підрозділів. І в разі, якщо українські сили будуть так само діяти, пробувати передислоковувати значні сили, які є на Харківщині, на Донеччину, можуть спробувати знову ж таки поновити тиск. Хоча це виглядає на сьогоднішній день уже дещо сумнівно, тому можна сказати, що операція носить зараз для російських військ виключно сковуючий характер наших підрозділів. А на що вказує те, що в 3 кілометрах, 2,5 кілометрах вони почали закопуватися і зводити фортифікаційні споруди? А це вказує на те, що якраз про те, що я казав, розумієте. Дивіться, ми бачимо, що характер зараз дії українських сил на цьому напрямку, він, скажімо так, говорить про те, що йде мова про контрнаступальні дії, для того, щоб витіснити ворога і для того, щоб відкинути їх з цих позицій. Це помітно і при зустрічних боях, і при контратакувальних діях певних, і в районі Тихого, і не тільки, де ворог там мав плани обійти зі сходу Вовчанська, але не дали це зробити. Але, розумієте, вони намагаються закопатися для чого? Зрозуміло, що українські сили будуть продовжувати їх витісняти, це очевидно. Але витісняти з укріплених позицій, як ворог думає, буде просто вимагати банально застосування більшої кількості снарядів і боєприпасів, які в цей час могли би бути використані для знищення тієї живої сили або інших засобів ворога на Сході, на Донеччині. От і все. Просто для того, щоб ми використовували більше снарядів, більше зброї, більше боєприпасів з метою, аби їх витіснити. Наскільки ускладнює витіснення росіян з цього напрямку, а зокрема в районі Липців, застосування ФАБів 3000? І от днями речник ОСУ в Хортиці Назар Волошин повідомив, що російське командування виводить деякі підрозділи саме в районі Липців. Назвали причину доукомплектування через втрати. Але чи не може це і бути пов'язане з такими от авіаударами? Справа в тому, що якщо ми говоримо про ФАБ-3000, маємо зараз поки що єдиний фактор, який, скажімо так, продемонстрований, він був, так мені здається, пропагандистський, поки що продемонстрований, він має в тому числі елементи такого психологічного тиску і спрямований на деморалізацію. 3000 треба розуміти, що це загальна вага, бойова частина вибухівки там 1200 кілограмів, що, звичайно, спричиняє серйозно руйнування. Особливість цих бомб в тому, що сам корпус, розумієте, і сама вага бомби, вона покликана вже руйнувати. Тобто вона вже пробиває бетон і вона вже є надзвичайно такою небезпечною. А додати ще до цього вибухівку ми розуміємо. Тому я думаю, що Росія зробила, скажімо так, пропагандистську таку акцію. Наскільки частими будуть ці випадки, буде залежати від того, скільки реально вони вже цих бомб виробили. Ми бачимо, що це може бути приклад успішного, як вони вважають, застосування, бо ця бомба принаймні долетіла, власне кажучи. І друге, наскільки ми швидко за допомогою наших партнерів посилимо наше ППО, отримаємо авіацію для того, щоб не давати їм так діяти. Третій момент. Я розумію ваше запитання, чи не означає це, що вони хочуть, вочевидь, відійти, провести певні ротації і збільшити кількість ударів, просто знищуючи те, що не можуть утримувати. Такий варіант теж є можливим. Але для цього російським військам потрібно відходити і відводити свої контингенти, я думаю, з втратою відповідно позицій і перетворенням Вовчанська в суцільну сіру зону. На що на зараз вони навряд чи готові, і це тимчасовий захід. Він не змінює нічого в довгостроковому, тому що все одно там будуть бої, і все одно це не змінює позиції того, що з часом, коли Україна посилиться літаками і додатково патріотами, не можна буде їх витісняти звідти. Борова. Минулого тижня командування 3-ї штурмової бригади повідомляло в соцмережах про загрозу наступу росіян там, збільшення чисельності російських військ. Ми з вами обговорювали, що це приблизно 10 тисяч може бути. Мапу реконструкції цього наступу представили аналітики Deep State. Отже, чи реальний там наступ і наскільки він може бути потужним за чисельністю піхоти ворога? По-перше, там дії дійсно відбуваються. Ви бачите, що якоїсь зміни обстановки не фіксується. Підрозділи, які знаходяться там, в тому числі і 3-я штурмова бригада, і інші, вони доволі таки впевнено тримають оборону, я маю сказати. І попри перевагу ворога вдається ці атаки відбивати, при цьому наносячи ворогові значні втрати. Тому я скажу, що на сьогоднішній день збільшення ризиків там, з точки зору того, що противник може досягти якогось значного прориву і руху вглиб української території, я не вбачаю. Але вони, звичайно, будуть присутні. Зрозуміло, що зараз російські війська, після того, як вони визначилися, що Харківський напрямок вони будуть тримати для сковування наших підрозділів, вони концентруються вже відкрито. Тобто відкривають карти, що Донеччина напрямок удару, а інші напрямки, зокрема і Борова, вони теж розглядають з точки зору, ну знаєте, якщо вдасться прорватися, добре, будемо рухатися далі. Не вдасться, ну принаймні утримуємо війська, утримуємо позиції і не даємо діяти на інших напрямках. От, власне кажучи, таку мету ставить. Плюс поширення наступу. Розтягування лінії фронту і розтягування лінії оборони – це завжди намагання розтягнути і наші підрозділи, і смугу забезпечення, і розмотати резерви. Розумієте, в чому ситуація? Одна справа, коли резерв є, і ви його можете використати, він чекає десь, а не на першій лінії, на другій, на третій лінії, де можна буде застосувати ці підрозділи, якщо ворог зазнає помилок, або де командування вирішить, що ворог є слабкішим, ніж на інших ділянках, і нанести йому удар, і таким чином навіть здобути певну тактичну локальну перевагу. Інша справа, коли ми вимушені діяти, тому що нам десь не вистачає сил, і нам потрібно розтягувати ці сили вздовж лінії оборони. Ну тоді, власне кажучи, це теж мета ворога на сьогоднішній день, щоб потім, якщо план А не вдається реалізовувати і досягти успіхів на землі значних, тоді включається план Б – втягування в позиційну війну, для того, щоб українські сили не встигали перехоплювати ініціативу. Торецьк-Горлівка – це план літнього наступу росіян. От що відомо про Горлівське угруповання російських військ, де вперше за цей рік зросла кількість атак і фіксують тактичні успіхи окупантів? Що це мається на увазі? Саме захоплення села Шуми. Але наскільки я пам'ятаю, чи можна насправді вважати це успіхом, адже село розташоване в низині? І саме ця ділянка, навіть попередні 9-8 років АТО, ООС, вона не була активною. Вона, так, я з вами погоджуюсь, абсолютно не була активною. Ви знаєте, я би це пов'язував із тим, що, як мені видається, це намагання реалізувати плани ворога по південному флангу довкола Кліщіївки, наприклад. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, чітко видно, що ворог продемонстрував свої наміри діяти з північного флангу в районі Кліщіївки. Мета, яка ставиться, така, яка ставилася раніше при наступальних діях ворога подібних, як в Бахмуті, Авдіївці чи на інших напрямках. Намагання брати в оточення українські підрозділи, блокувати або ускладнювати логістику і таким чином їх витискати, вирівнюючи ділянку фронту. І я думаю, що зараз це саме про це. Ось цей рух на Торецьк – це намагання вирівняти ділянку фронту, витіснити наше угрупування, яке знаходиться в районі якраз Кліщіївки, і забезпечити певне просування вперед для вирівнювання лінії фронту. Ось це, власне кажучи, наміри ворога. При цьому, звичайно, супутньо це рух безпосередньо на Торецьк. Тобто, я думаю, що за той час, коли ворог діяв уже неодноразово саме таким чином, наші сили оборони і наше командування враховували і передбачали подібні сценарії. Я думаю, що будуть протидіяти. Бо флангові атаки – це, по-перше, класичні атаки, по-друге, вони діють так постійно. На Сході так російські війська діяли постійно. Намагання ось цими такими фланговими атаками, клешнями цими змикаючи, витискати наші угрупування далі. Пане Олександре, як завжди, в розмовах з вами не встигаємо вкластися в час, залишилося ще питання, тому чекаю на зустріч в ефірі. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.